залишити у Золочівському та Олеському замках або передати у Жовківський костел. Доля батальних картин Альтамонте зависла у невідомості. Гігантське полотно 8 на 8 квадратних метрів Мартин Альтамонте намалював на замовлення тодішнього власника жовкви Яна Собєського. На честь перемоги його війська над турками-османами. У битві під Відним зображені й козаки. А це битва під парканами у Золочівському замку. Борис Возницький знайшов ці картини у Жовківському костелі у дуже занедбаному стані та врятував їх від знищення. Вони були пов'язані швидше з історією цих замків. Історія почалася, власне, з того часу, як не стало Бориса Григоровича. Раптом наші друзі-поляки згадали про ці твори. Продовж 3 років історія з баталіями не згасає. Найцікавіше те, що от навіть ця історія, яка зараз знову починається, якби такої прямої вказівки нема. А є так, там сказали, там десь звідти з'явилась думка, десь Міністерство культури починає на це впливати. Експерти кажуть, картини не мають сакрального значення, тож не призначені для костелу. До того ж, там немає охорони та відповідних умов для зберігання шедеврів. Костел відділений від держави, і якщо воно буде в тому костелі, то так само вони можуть опинитися в будь-якому польському костелі в Римі, в Франції, в Польщі, в Канаді, будь-де. Це все, це передача від однієї, від України, держави Україна, до незалежної організації громадської, яка називається «Польський костюм». У Жовкві натомість раді повернути батальні полотна, аби підвищити атрактивність міста для туристів. Проте які умови всередині костелу для картин, ми не змогли побачити. Він зачинений. Абсолютно можливо в такій будівлі тримати твори мистецтва. І нічого з ними поганого там не відбудеться. Моя особиста думка, як жовківчана, як людина, яка займається спадщиною тут, в цьому місті, що треба максимально стягувати все, що з тої Жовкви за століття повивозили. А от у Мінкультури запевняють, ніколи не йшлося про передачу картин полякам. Лише у Жовкву і на короткий термін. Ми розглядаємо питання української стратегії виключно на тимчасове експонування у Жовкві. При тому ми хочемо прописати у такому довгостроковому, скажімо, договорі питання, на яких умовах воно буде експонування. Можемо передати тільки тимчасово на один рік, а далі подивитися, яким чином воно зберігається. Щороку подивитись на найбільші батальні картини у Олеській та Золочівські замки приїжджає до 100 тисяч відвідувачів. Чи будуть шедеври доступні для людей у Жовківському костелі – музейники сумніваються. Ольга Зеліско, Юрій Герасимов, Олег Кухар. Головні новини Львова.